Ставлю на голосування. Ставлю на голосування. У нас осталась одна хвилина. Народний депутат Продан, прошу хвилину. Шановний Володимире Васильовичу, я дуже вам дякую за дотримання регламенту і звертаюся до народних депутатів стосовно законопроекту. Цим законопроектом начебто передбачається покращення екологічної ситуації в Україні. Насправді екологія в Україні потребує значних зусиль і влади, і громадськості, і експертів. Але чи дозволить цей законопроект, конкретно цей, покращити хоч на йоту екологічну ситуацію в Україні? Однозначно ні. Чому? Цей проект складається всього з трьох пунктів, які додаються до повноважень, до обов'язкових випадків проведення екологічного аудиту. Так от, пропонується проводити екологічний аудит тепер не тільки при передачі в оренду державних та комунальних підприємств довгостроково, але й в будь-якому випадку. До чого це приведе? Це призведе до того, що державні кошти, комунальні кошти, яких і так сьогодні немає, будуть виводитися в незрозумілі державні або приватні підприємства. Дайте завершити. Не кричіть. Дякую дуже. Це призведе до ще однієї корупції, яка вже сьогодні є, яку називають, наприклад, в Полтаві екологічним рекетом. Тому прошу народних депутатів цей законопроект не підтримувати, а Володимира Васильовича прошу дотримуватись регламенту і закрити сьогоднішнє пленарне засідання. Дякую. Зараз проголосуємо, і я закрию, тому що...